На передовій сьогодні троє поранених. Бойовики 8 разів обстріляли наші позиції, у більшості випадків із заборонених калібрів. Противник веде вогонь практично по всій лінії фронту. Одна із традиційно гарячих точок – Мар'їнка. Там побував Руслан Смещук. Снайпера в основному працюють. Передові позиції висунуті за Мар'їнку. Недалеко окупований Донецьк. Наразі відносно тихо, але періодично лунають черги. Півгодини назад стріляли, потім ще годину назад стріляли. Щось три рази сьогодні. Та ми то уваги не звертаємо на. Зараз на тій стороні працює спостережча місія ОБСЄ, тож бойовики ведуть себе тихо. Проте навіть за таких умов потрібно бути обережним та уважним. Тут у них стоїть розрушене здання, откуда вони працюють. Вони, коли стріляють з покемона, з такого орудия, посадки десь можуть працювати у нас снайпер. Калібр 12,7. До цього супротивник навіть застосовував важке озброєння. Вчора були мінометні обстріли. Ось сюди прилетіли в сторону, прилетіла міна 122 і так конкретно під стіну. Ми, словом, ми є готові до всього, ми тут себе вриваємо. Армійці кажуть, міни падають не тільки на позиціях, зачіпає і саму Мар'їнку. На цих позиціях українські вояки зайвий раз намагаються вогню не відкривати, аби не спровокувати бойовиків на обстріл. Адже за позиціями ЗСУ знаходяться мирні жителі, а от ворога це, схоже, не зупиняє. Було пару днів назад, приходить РПГ, накручена міна в сторону гражданських у нас полетіла. Тобто для них немає значення, що там діти, бабушки живуть. Проте, на жаль, спрацьовує це не завжди. Ці понівечені за роки війни будинки цьому доказ. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Равун та Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер».